Яке б питання ви зараз поставили Зеленському? Чи не боїться він життя після свого терміну завершення своєї президентської каденції? Про що він думає, коли він думає, що коли-небудь його президентський термін закінчиться? Ну що, я насправді хотіла б, щоб всі президенти України, ті, які далі будуть, вони чітко розуміли, що ніколи не можна підмінювати свій крісло, яке ти займаєш, тим... Навіть якщо ти чогось не знаєш, навколо тебе дуже багато людей, які особливо такий час, як зараз в країні, готові тобі допомогти, дати корисні поради і зрозуміти, але не можна відштовхувати тих людей, які реально патріоти, які вміють і знають, як їй допомогти. І тому замість того кола, які навколо співають якісь дифірамби, треба шукати.